Вітаю, Славутич. Вітаю, український Славутич. Ми продовжуємо жити. Навколо війна. І завтра ми прощаємось з нашим черговим героєм, якого знайшли нещодавно, який так само захищав своє місто, свою землю і загинув від кулі ворога. Завтра о 12 годині ми прощаємось з Сергієм Сидоренко. З 88-го року він жив в Славутичі, працював на Чорнобильській АЕС, на Атомреванс-сервісі. І його життя закінчилось в результаті цієї війни. Всіх небайдужих славутичан запрошую на це прощання. Будь ласка, приходьте 12:00 завтра в Свято-Ілінський храм. Сьогодні в багатьох населених пунктах було помічено, що ворог від'їжджає, поки ми не знаємо достовірно, куди йде цей рух. Але ми бачимо і знаємо одне, що з Чорнобильської АЕС були забрані наші хлопці, наші нацгвардійці, які з першого дня були в полоні на атомній станції, які охороняли її. Їх забрали в автомобілі і вивезли. Це прогнозована дія. Ми розуміли, що обмін ними не буде безпосередньо з Чорнобильської АЕС. Скоріше за все, це буде в рамках великого обміну полоненими між Україною і окупантами. Наразі на найвищому рівні про це інформація є, тому рідні, близькі, закликаю вас тримати спокій. Мінімально переживати. Я розумію, що ви не можете набрати номер телефона, почути голос рідної людини, те, що могли робити раніше. Але, повірте мені, все робиться для того, щоб найближчим часом наші хлопці повернулися. Так само, як повернувся автор девізу цієї війни, який був захоплений на острові Зміїному, він вже наразі в Україні, я думаю, всі це бачили. Так само найближчим часом повернуться і наші хлопці. Обмін точно буде, і ми побачимо їх на нашій рідній Україні, на нашій підконтрольній території. Ми продовжуємо працювати з гуманітарною допомогою. Пішла друга хвиля. Достатньо злагоджено пішла. Всі вже зрозуміли, як це працює, що треба робити. Нагадую тим, хто буде отримувати завтра, це ті, хто записався 21 березня. Не забувайте про кульочки, не забувайте про те, що треба залишити, бо в нас немає кульочків, щоб наступні люди також отримали гуманітарну допомогу, і це було комфортно і зручно. Гуманітарна допомога продовжує надходити до міста Славутича. Наразі її достатньо вже для другої хвилі, для того, щоб ви всі отримали щось мінімально необхідне для того, щоб прожити ще певний проміжок часу. І ми очікуємо найближчим часом все-таки вже більш широкого коридору для того, щоб гуманітарну допомогу завозити більшими партіями. Наразі зелених коридорів узгоджених немає. Є все ті ж напрямки, через які люди можуть евакуюватися або на власному транспорті, або за допомогою волонтерів. Сьогодні також відбулась така сама процедура. Приїхали хлопці на мікроавтобусах, забрали наших людей і вивезли в бік Києва на залізничний вокзал, чи хто де знайшов можливість вийти. Наразі з ними все гаразд, все добре. Тому ми обдзвонюємо тих, хто записався на евакуацію. Нагадаю, у нас є для цього гаряча лінія, через яку ви можете це робити. 0800-330-545. Це гаряча лінія для евакуації. І записуйтесь, повідомляйте про себе. Якщо прийнятна для вас та процедура, яка відбувається наразі через волонтерів, ви можете нею скористатись. Якщо ми чекаємо зелених коридорів, офіційної евакуації, то тоді ви набираєтесь терпіння і чекаєте далі. Що ще про гуманітарну допомогу? Про фейки. Про політичні фейки не буду сьогодні розповідати, вони завжди дуже цікаві. З'явились фейки про те, що продається начебто гуманітарна допомога навіть в магазині Сільпо. Нагадаю, що Сільпо – це мережевий магазин, Фузі Фуд – велика компанія всеукраїнська, і уявити, що вони пішли на те, щоб продавати гуманітарну допомогу, ну це просто нереально. А крім того, хочу повідомити, що продаж гуманітарної допомоги є кримінальний злочин. Той, хто це робить, той злочинець. А той, хто користується цим, є співучасником злочину. Тому, будь ласка, якщо вам відомі факти продажу гуманітарної допомоги,
повідомляйте нас про це. Або на гуманітарний штаб, або навіть до органів правопорядку, які зараз забезпечують правопорядок в місті. Гуманітарна допомога отримується безкоштовно. Ви могли в цьому переконатись, коли була перша хвиля гуманітарної допомоги. І роздається те, що нам дають так само безкоштовно. Ми не купуємо ці продукти харчування, ми не купуємо всі інші речі, які нам надають. Єдине, що ми робимо, ми інколи платимо за логістику, а інколи платимо за пальне. А так буває, що навіть пальне теж нам дають безкоштовно для того, щоб ми зробили доставку нашої гуманітарної допомоги. В нас є партнери, в нас є друзі, які допомагають, їх дуже, дуже багато. Ми всім їм дякуємо. Я їх, знову ж таки, не перелічую зараз, потім ми всіх обов'язково назвемо. Але ще раз повторюю, їх дуже-дуже багато. Тобто гуманітарна допомога безкоштовна, її продаж – це злочин. Запам'ятали ці дві речі і інформуємо нас про те, що хтось порушує закон. Нагадую, 21 березня, хто записався, отримає завтра другу хвилю гуманітарної допомоги. Надходять ще дзвіночки, ще декілька десятків в день людей ще записуються, вперше записуються на гуманітарну допомогу. Хто це ще не зробив, зробіть це, будь ласка. 0800 330 423, якщо не помиляюсь, саме такий багатоканальний номер телефону, на який можна зателефонувати і вже без жодної черги очікування або з невеликим очікуванням повідомити про себе і отримати гуманітарну допомогу і талончик на хліб, і потім його реалізувати в магазинах, які хліб продають. Сьогодні ми провели засідання громадської ради, обговорили найважливіші питання життєдіяльності міста, як працює комунальне господарство. А ви бачите, що всі служби в нас виконують свої функції. У нас є вода, опалення, ми працюємо по прибиранню міста, ми працюємо по вивізу сміття. Так, поки що на короткому шляху вивіз сміття з метою економії пального, але згодом треба його буде прибрати. І ми готуємось до того, щоб почати прибирати місто більш масштабно. І найближчими днями ми визначимось відповідно до погодних умов з датою проведення все міської толоки. Саме прибирання в місті, в наших дворах. Трошки вони втратили свій зовнішній вигляд після тижня без електроенергії, коли ми готували їжу прямо на вогнищах. Треба все буде поприбирати. Поприбирати центральну частину міста, поприбирати в наших дворах, щоб місто до весни, до Великодня було прибраним. Нагадую, що 26 квітня наші чорнобильські дати, також до них ми готуємось. І при будь-якій погоді, при будь-яких обставинах Чорнобильський день в Славутичі відбудеться. Були ці питання на громадській раді, тому інформую, шановні добродії, і вас про те, що такі речі ми узгодили. Ми працюємо над тим, щоб всі організації, які фінансуються з міського бюджету, отримали кошти на виплату заробітної плати. Наразі з цим є проблема через неякісний інтернет і через обмеження роботи казначейської служби. Але знаходимо порозуміння. Дякую і нашим дівчатам, які працюють в Славутичі, і на рівні області є порозуміння. І сподіваюся, що завтра, в кінці тижня, всі комунальні підприємства, хоч невеличку суму, але отримують люди заробітну плату, тому що вони не припиняють свою роботу, вони працюють, незважаючи на всі обставини військового стану, війни, яка точиться навколо нас. Отакі ключові новини цього дня. Нагадую, що Славутич – це Україна. Ми працюємо над тим, щоб місто забезпечити максимально всім мінімально необхідним, щоб у вас була їжа, щоб в домівках була вода і щоб все було спокійно. Я бажаю нам тихої, спокійної ночі, Славутич. Я бажаю нам бути однією командою, допомагати один одному, повідомляти нам про те, що в когось є проблеми, і ми будемо їх вирішувати. З готівкою питання дуже активно обговорюється. Сподіваюся, що найближчим часом також зможу вас проінформувати про те, що це питання зрушилось з мертвої точки. І ті люди, які потребують готівки, а особливо пенсіонери, які не отримують пенсію в Укрпошті через те, що вони не мають електронних засобів платежу, а лише готівкою користуються, отримують також кошти для того, щоб хоч щось купувати в магазинах. До речі, повертаючись до фейків про гуманітарну допомогу, в Сільпо продаються продукти харчування, які вони невеликими партіями почали собі завозити. Тобто економіка і міста, і регіону потрошку починає працювати, незважаючи на важку ситуацію навколо нас.
і розуміючи, що це може змінитись в будь-який момент. Нагадую про необхідність мати запаси води, заряджені гаджети і бути готовими до найкритичнішої ситуації в разі необхідності тримати тривожну валізу на поготові. Тихої, спокійної ночі вам, Славутич. Все буде Україна. Дякую.